Набирайте 1501 та повідомляйте про свої комунальні проблеми. Мерія запустила єдиний центр для приймання звернень громадян щодо проблем ЖКГ, який працює у цілодобовому режимі. Чиновники обіцяють швидке та якісне реагування на кожний дзвінок. Вам максимально швидко сообщать, когда на место выйдут аварийщики, и сообщат уже, что они сделали это по факту. То есть первый звонок, вам это перезванивают и говорят, что наши мастера будут там в течение это 15 минут, либо получаса, там, как они могут доехать. И это второй звонок, вам сообщают, что все работы выполнены. И у вас есть возможность это удостовериться. Поки сервіс працює для мешканців центру міста, який обслуговують ЖКС Фонтанський та Портофранківський. У решті районів його обіцяють впровадити згодом, коли повністю відпрацюють схему роботи.